Привіт, я Олександра. Це хвилина з податковим консультантом. Де краще перебувати на обліку платнику податків? У великих містах, обласних центрах чи у столиці України, чи, можливо, у невеличких населених пунктах, містечках і навіть селах? Тобто, чи є якась перевага знаходження у великому чи у маленькому місці на обліку в якості платника податків? Річ у тім, що дійсно у маленьких населених пунктах, у регіонах, ви як компанія з середніми оборотами, з хорошими оборотами, можете виявитися центральним платником податку в регіоні, який наповнює місцевий бюджет, чи взагалі складає, власне, статистику з надходження по регіону. Тому ви можете, з одного боку, у вас є комунікація з інспектором, ви навіть знаєте керівника відділу аудиту, можливо, ви навіть знайомі з керівником вашої інспекції, і у вас є такі зв'язки, які дозволяють вирішувати якісь питання. З другого боку, з нашої практики, надходження різноманітних запитів збільшується. Ну, звісно, якщо ви платник з хорошими оборотами, вашу звітність чекає весь податковий орган, всі співробітники з нетерпінням бажають вивчити ваші показники і направити черговий лист про те, чому податків так мало. Так? Тому з точки зору обліку у великих містах просто-напросто більше платників податків. І ніхто не сидить, не чекає звітність по товариству «Ромашка», яке обліковується, стоїть на обліку там, в Дніпровському районі, наприклад, міста Києва. Тому що по місту Києву чи по району багато інших платників. І ви можете дійсно потрапити в якісь ситуації, тільки коли у вас діяльність вибилася з загальної аналітики порівняно з іншими платниками податків. Але з нашого досвіду я можу сказати, що у великих містах трішки простіше. Це не означає, що треба переїжджати чи перевозити бізнеси з регіонів. Просто майте на увазі, що критерії оцінки і визначення, великий виплатник чи маленький, багато у вас грошей чи мало, все-таки залежить також від регіону. Практика саме така. Але вибір за вами. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь на все добре. До побачення.